У деяких водіїв Дніпра все ж таки знайшлася аптечка, втім показати її відмовились. Жодному з них ні разу не доводилось надавати першу долікарську допомогу. Жгут, йод, бінт, все, що треба для першої допомоги. Ще не оказував і, сподіваюся, не прийдеться оказувати. Там все необхідне по списку, лікарства, жгути, зеленка, ну, необхідні всі вот ці средства. Для того, щоб в случаях каких-то ситуацій, аварій или просто... не проходящим людям, а люди, которые нуждаются в помощи, чтобы можно было помочь. Ну, она у меня есть, действительно, но сейчас, к сожалению, нет времени вам ее показать. Нет, у меня ничего нету, я ничего не держу. Державна служба України з безпеки на транспорті проводить рейди з перевірок аптечок щодня. За її відсутність вогнегасника та знак аварійної зупинки водіям автобусу виписують штраф від 340 до 425 гривень. Тому ці аптечки відповідно повинні бути бинти стерильні і ті два розміри, і ті два розміри, салфетки стерильні, пакети для перев'язки ран, а також допоміжні різні прилади, тобто ножниці, навіть блокнот з широкою ручкою повинен бути. Також аптечку необхідно брати в подорож. Фахівці кажуть, аби не зіпсувати собі відпустку, збирати таку валізку потрібно ретельно. Базові речі, які можуть бути, це якийсь анальгетик, якийсь спазмолітик, протизапальний нестероїдний засіб, протиалергічні засоби, причому бажано як у пігулках, так і якісь гормональні протиалергічні антигістамінні засоби, якщо починається гостра алергічна реакція. Ще варто взяти якісь сорбенти, щоб виводити токсини, знову-таки, при тих харчових отруєннях. Тож брати аптечку у дорогу вкрай необхідно. Проте треба пам'ятати, що вона не замінить жодної кваліфікованої допомоги лікарів. Ангеліна Машенцева, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.